Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Відпочинок під час війни, популярні напрямки та нові умови в'їзду до ЄС та Америки. Сьогодні в наших гостях експертка з туризму Вікторія Надійна. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Вікторія, ну, по-перше, хочеться вас запитати. Перед ефіром ви розповідали, що зараз побільшало тих, хто хоче виїхати за кордон, зокрема, саме з Дніпра, після, ну, в зв'язку з останніми атаками Російської Федерації на Україну. Це так. Я би навіть сказала, що вже розпочалася друга хвиля евакуаційних виїздів з України, зокрема з Дніпра. Такий різкий стрибок цієї хвилі був саме тоді, коли був масовий обстріл. Це було 7 числа. От з Дніпра виїжджало там по 5-10 автобусів щодня до Болгарії. І я думаю, що це одна з причин, з якої люди зараз виїжджають. І друга причина, багато хто каже, що зима може бути досить складною, що можуть бути великі перебої з опаленням, з освітленням. І деякі люди, вони, мабуть, вирішують для себе, що краще десь перезимувати в якійсь трохи теплій країні та там, де нададуть прихисток, який буде 100% теплим і буде трьохразове харчування. Я думаю, що це також є основною причиною, бо деякі люди, як би це жахливо не звучало, але деякі люди вже звикли, тобто, до обстрілів, навіть ті, які живуть в Дніпрі, кожен з нас думає, все омине, все зі мною буде добре, от, але деякі люди все ж таки приймають для себе рішення виїхати за кордон. Звісно, ті, хто виїхав за кордон, сумують за батьківщиною, хочуть додому, хочуть в рідну Україну, однак поки що там лишаються. І як не крути, все одно у деяких таке себе біженство поєднується саме з туризмом. Так, я би сказала, що абсолютно всіх людей ситуація за кордоном дуже різна, і я вважаю, що на це може впливати і вік, і сімейний стан. Коли, наприклад, це сім'я з середнім достатком і там дружина з дітьми поїхала, то в неї не так багато можливості подорожувати, але все одно дуже багато європейських музеїв, проїзд у громадському транспорті для громадян України безкоштовний. Тобто, поки якась сім'я з дітками, чи без діток, чи літні люди, поки вони там, вони, Європа зробила такі умови, що вони можуть не просто сидіти там, да, сумувати, можна дійсно поїздити, можна подивитись, знову ж таки, відвідати музеї, якісь галереї, поїхати до іншого міста. Тобто Європа робить певні речі для такого комфорту громадян України. Тобто соціалізація українських біженців у Європі все ж діє і не припиняється? Вона діє, не припиняється з боку саме влади, але я вже чула такі випадки, що саме народ так, знаєте, неоднозначно реагує на українських біженців. Країни? Я думаю, що це не тільки залежить, так, може від країни, але це ще залежить від менталітету конкретних людей. Тобто для когось це дуже приємно прийняти, допомогти, надати якийсь притулок, а для когось це нібито як тягар. Як тягар, так. От чому ну, я маю різні, це робити? Це абсолютно здається так. Нормально. Впевнена, що тих, хто хоче допомагати, допомагає. І доброзичливо зі всією душею ставиться до українців набагато більше в світі. Світ це доводить нам кожного дня. Скажіть, будь ласка, як багато людей до вас звертається з проханням, з послугою саме от підготувати документи для того, щоб проживати за кордоном постійно? То не планує повертатися, власне. Ви знаєте, насправді навіть там нічого готувати.
Найголовніше – це мати біометричний закордонний паспорт. Але якщо навіть у людини немає біометричного закордонного паспорту, а є тільки там звичайний паспорт громадянина України, навіть якщо це не ID-картка, яка зараз всіх, а от така книжечка старенького зразку, тобто деякі країни це приймають. От знову ж таки взяти найближчу до нас країну – це Болгарія, вона взагалі спокійно приймає і тваринок без щеплення, без чіпів та паспорта, і людей просто з громадянським паспортом, але деякі країни вже досить прискіпливо до цього ставляться. Мені здається, що Болгарія це робить тому, що вона, ну, вона межує з нами, і вони розуміють, ну, що люди їздять до Болгарії не тільки з таких міст, як Дніпро, Київ, а навіть з окупованих тимчасово територій, тобто з таких, як Маріуполь, це може бути Херсон, тобто люди могли або втратити свої документи, або там не встигнути їх забрати, або ці документи зникли. І тому країни, от саме такі як Польща та Болгарія, вони до цього ставляться з розумінням. Тобто вони наші найближчі сусіди, вони це розуміють, тому приймають людей. Якщо брати інші країни... Румунія, Угорщина, наприклад. Румунія, Угорщина, так, також можна потрапити без біометрії. Але якщо ви там хтось взяв вже курс свій далеко, хтось може хоче до Америки або Канади. Хто хоче до Америки, так. Потрібно, звісно, підготуватись. З Америкою зараз не так все просто. Вона... якісь послаблення для отримання віз українцям зробила, але зараз, ну, майже всі, я думаю, що всі, абсолютно кожна людина може потрапити до Канади. Тобто, якщо хтось мріяв колись туди переїхати, якщо це студент, якщо це сім'я, яка мріяла там про життя саме в Канаді, то зараз ідеальний час. Перше за все, Канада абсолютно всі анкети розглядає та підтверджує. І серед моїх знайомих, серед моїх колег ще не було такої людини, якій би Канада наразі відмовила у візі. Тобто зараз українцям Канада надає візу на 10 років. Надає 3 тисячі доларів на в'їзді, от саме коли ти приїхав, і надає якесь проживання. Тобто, звісно, це тебе там є, там, грубо кажучи, дах над головою, так, ти там ні з чим, тобто і в тебе там для старту якогось життя є 3 тисячі доларів, для Канади це не дуже багато, до речі, і є там проживання, харчування, все. Але зараз потрапити в Канаду дуже легко, порівнюючи з довоєнним часом, тому що раніше Канада до віз дуже прискіпливо там ставилась, могла там людині відмовити рази 2-3-4, а зараз приймають абсолютно всіх. Я навіть чула, що там людей з судимостями спокійно вони отримували візу. Так, на візу зараз черга. Можна здати на Канаду біометрію в Польщі, можна у Львові. Тобто, якщо це чоловік, він може їхати до Львова здавати біометрію. Жінки можуть або почекати свою чергу у Львові, або одразу поїхати там до Польщі здати. От у мене, до речі, знайома так зробила, вона в Польщі мала статус так біженця. І вона оформила документи в Канаду, переїхала до Канади, власне. А чи має у Канади є спеціальна програма для українців? Так. Чи, і це вона такі умови. А є якісь зобов'язання українця, щось там мати на собою там певну суму коштів, зобов'язатися, наприклад, скласти там екзамени з мови? Чи є якісь зобов'язання від українців? Це програма називається КОЕД. Вона надається абсолютно всім громадянам України. Це саме після, от, після початку війни почалось. Відкрилась ця програма, вона надається абсолютно всім. І знову ж таки, вони теж з розумінням ставляться. Це може бути якась літня людина, якій дуже було б складно вивчити мову, там, здати екзамени. Тому зараз вони, ну, все, що потрібно, це
закордонний паспорт. Коли ви заповнюєте анкету, так, там потрібно буде надавати там певну інформацію про себе, десь потрібно дати виписку з банку, десь потрібно дати там чи одружений, тобто статус, одружений, не одружений, потрібно дуже багато на себе інформації дати та якимось документами її підтвердити. Але ці всі документи потрібні будуть тільки для заповнення анкети. Тобто ви це можете зробити, не виходячи з дому, у себе на комп'ютері. Тобто ви відкриваєте сайт, ви реєструєтесь, вам на пошту приходить підтвердження, і після цього ви можете скільки завгодно днів витратити на заповнення цієї анкети. Тобто це як ваш онлайн-кабінет. Він є, скільки вам потрібно, і весь цей час ви можете там додавати, наприклад, інформацію. Сьогодні ви там першу сторінку заповнили, а на завтра вам потрібно буде там якийсь документ знайти. Пішли його знайшли, знову ж заповнили. Скан або фотографія всіх документів ви просто завантажуєте на цей сайт, саме в свій власний кабінет, і все. І при перетині кордонів потрібно мати тільки закордонний паспорт. Ну, бажано, всі країни наполягають на тому, звісно, щоб ще було медичне страхування, хоча б мінімальне, але і багато країн надають це медичне страхування. Скажіть, будь ласка, чи змінилися умови в'їзду за кордон до інших країн? Умови в'їзду не змінились. Я би сказала, що вони там з весни, з літа лишились такими ж, як і були. Болгарія навіть трохи їх послабила, тому що Болгарія не очікувала, що буде такий великий потік громадян України без біометрії. Тобто ЄС може нас контролювати, тобто всі наші дії за кордоном контролювати саме завдяки біометричному паспорту. Тобто він сканується, там ваш відбиток пальця, але був дуже великий потік людей з паспортом громадянина України, навіть на ID. Вони спочатку, їм це не дуже подобалось, і потрібно було йти в консульство, і потрібно було оформлювати довідку на тимчасове проживання, але Болгарія просто побачила, що це буде великий колапс. А інші країни? З Германією також були складнощі, я чула. Знову ж таки, такі країни, які до нас найближчі, це Румунія, Польща, Болгарія, це не важко. Якщо і потрапити і було, і є. Я чула, що зараз Германія, наприклад, почала контролювати дохід всіх, хто переїхав туди. Тобто, якщо туди поїхала літня людина, яка отримувала пенсію, чи там жінка, яка онлайн працює вчителькою, викладає, тобто вони по ідентифікаційному коду це просто якось дізнаються цю всю інформацію і можуть заставити сплачувати податки. Тобто це вже ситуація була не раз, і я від своїх туристів, які поїхали, ми з ними спілкувались, вони казали, що вони поїхали до Германії, до Німеччини, а їхали назад, ще винні залишились там 150-160 євро, це суто податок. Але жінка працювала вчителькою, і це ж взагалі навіть не можна порівняти. От у нас скільки заробляє вчитель, та і скільки потрібно подвійний податок оплатити в Германії. А щодо Великої Британії? Щодо Великої Британії, я знаю, що зараз тоді по більшості їде саме молодь або люди, в яких вже були якісь родичі чи зв'язки в цій країні. Я побачила таку тенденцію, що ті, хто їде до Великобританії, вони обирають для себе хост сім'ї. Тобто є сім'я, яка може вас прийняти, з цієї сім'ї будуть платити якусь певну кількість грошей. Вона бере на себе зобов'язання за вас відповідати? Так, так. Вона бере закріплюється документально, вірно? Так, це документально підтверджується, це і Британія. І дуже багато країн Шенгену, це було навіть, я чула, в Іспанії, тобто дуже багато, та й в Германії, в Німеччині, дуже багато людей просто сім'ї до себе приймають, їм платять нібито 700 чи 800 євро, і вони там вас годують, і там
дають якусь кімнату, щоб ви могли жити. Ну, за вами там вас ні до чого примушувати не будуть, але вони дуже там привітно ставляться, якщо ви там починаєте їм якось там по дому допомагати, чи за якоюсь бабусею. Ну, звісно, там це, мені здається, всюди так. Абсолютно було б добре, якщо б українців дякували хоч так за прихисток. Скажіть, будь ласка, власне, за відгуками, де громадяни України комфортніше за все себе почуваються, якщо, знову ж таки, не брати найближчі країни, Польща, Болгарія, і от саме найближчі не беремо, так, сусідів фактично, а тих, хто там подалі? Ви знаєте, я дуже хороші відгуки чула про Іспанію. Там трохи простіше справи з оформленням документів, ніж у Німеччині, ніж у Британії. Тобто там також надають і проживання, там надають і якісь медичне страхування. Людина має змогу працювати. Тобто, якщо не брати найближчі країни, то а от брати там, да, центр Європи, брати Західну Європу, то всюди плюс-мінус однакові умови. Тобто вам все нададуть, але потрібно приїхати, все по документах оформити, потрібно на це витратити час, може десь трохи грошей витратити там, щоб в інше місто поїхати, десь щось купити, так? Але в принципі країни Європейського Союзу, ну, майже все однаково надають. Тобто, де людині комфортніше за все, це вже на смак кожного. Тобто, якщо людина хоче просто поїхати пересидіти, то знову ж таки, це найближчі країни. Якщо людина хоче цілеспрямовано поїхати, заробити грошей, тобто себе якось прогодувати, то це, мабуть, знову ж таки, Італія або Іспанія. Бо якщо брати Німеччину, то Німеччина обов'язково зобов'язує вас вивчати німецьку мову, постійно ходити на курси та демонструвати гарні результати. Це дуже обов'язково. І от багато людей, які ходять на курси з німецької мови, кажуть, що з нами ходять і біженці з арабських країн, тобто і навіть вже люди з інших країн біженці, які досить непогано знають мову. Але якщо ти ось цей екзамен по мові здаш, тобі дадуть якісь кошти. Тобто, ну, деякі люди... Ну, це, я вважаю, чудова мотивація. Так. І це, ну, виправдано. Я дуже дякую вам за інформацію. Якщо резюмувати, то, звісно, найкомфортніше жити в Україні. Але нам треба здолати ворога, аби ми всі були у безпеці. І обов'язково ми перемогу цю отримаємо. Ми вже перемагаємо. Я дякую вам. Нагадую, що наші гості сьогодні була Вікторія Надійна, експертка з туризму. Говорили про те, що наразі як поєднується туризм та біженство, так і за кордоном, які наразі є популярні напрямки, і чому наразі, зокрема, з Дніпра є друга хвиля виїздів. Про це нам повідомляють експерти з туризму. Також хочу нагадати, що телеканал «Відкритий» до вас відкритий. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Заходьте, ставте вподобайки або навпаки дизлайки, якщо вам не сподобається. Пишіть коментарі, нам важлива ваша думка. З вами була Анна Гребенчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».